Головний патрульний поліцейський Одещини не нехтує правилами безпеки, пристібається до крісла на спеціальному тренажері і відчуває на собі перевантаження при невеликій аварії. Обичний удар обичного автомобіля на маленькій скорості, яка зараз є. ДТП, які у нас постійно стаються кожен день. Відчути, як воно, коли пристібнутий потрапляєш у ДТП, допомагає спеціальний тренажер, який патрульні встановили біля пам'ятника Дюку. Працює це наступним чином. Люб'язні поліцейські допомагають пристібнутись. Готовий. Та спускають мене. З висоти приблизно 2 метри. Завдяки паску безпеки я повністю безпечно спустився. Поліцейські розповідають, тренажер імітує відчуття пасажира, який сидить на задньому сидінні від зіткнення або різкого гальмування на невеликій швидкості. Пасок безпеки дозволяє пасажиру вийти з дорожньо-транспортної пригоди з мінімальними пошкодженнями. Девушка, как впечатление? Расскажите, пожалуйста. Зубы очень сильно ударились друг о дружку. В целом, в принципе, не хотелось бы еще раз это ощутить. Пристібатись для пасажирів – це гарантувати собі безпеку, розповідають поліцейські. Пасок вберігає від загибелі кожного третього пасажира, який потрапив у ДТП, і кожного другого водія. Проте часто пасок безпеки ігнорують і перші, і другі. Є опитування людей саме по Одеському регіону. Так як я вже казав, 93% людей вважають, що потрібно пристібатися. Але є у нас топ-5 причин, чого люди вважають, що не потрібно пристібатися. Це у деяких взагалі нема пасків безпеки, конструктивно автомобіль, мабуть, дуже старий. За непристібнуте пересування у авто існують і штрафи. Нещодавно їх підвищили до 500 гривень. Однак вони не дуже відлякують охочих порушувати правила. Тож спільно з консультативною місією Євросоюзу патрульні намагаються достукатись до водіїв через пропаганду необхідності пристібуватись. Пасок безпеки є одним з найважливіших інноваційних заходів безпеки. Вважається, що пасок безпеки вже зміг врятувати більше 1 мільйона життів по всьому світу. Окрім площі довкола пам'ятника Дюку, поліцейські возитимуть тренажер до парку Шевченка, по одеським школам та великим площам міста. На ньому патрульні кататимуть усіх охочих, а також розповідатимуть про необхідність пристібуватись. Богдан Максимець, Микита Бабенко, Медіа Інформ.